Повідомляю вам, що мій чоловік Рустам Давидович Агаларов неодноразово погрожував розправитися зі мною фізично. Тому прошу вас відреагувати на мою заяву і захистити мене від посягань на моє життя, Вероніка Агаларова. Так, оця заява плюс відсутність алібі і є підставою для арешту Рустама. Це може статися вже сьогодні. Скажи мені, Маргарито, ти допускаєш думку, що Рустам причетний до загибелі Ніки? Що? Та як вам в голову таке могло прийти? Годі, годі, не шуми. Я не вірю, та після цієї заяви всі будуть вважати Рустама винуватим. Ну що, що робити? Може вивезти його, сховати на якийсь час кудись? Ти що, Рустама не знаєш? Та він тільки взнає, що його підозрюють, зразу дров наламає. Кинеться в прокуратуру відстоювати свою невинність. Що там таке? Пробачте, мені треба йти. Поможіть хто-небудь, вона помирає! Так, що тут? Гаврюшин, швидко сюди! Ходімо сюди. Швидше, будь ласка. Так! Викликали Максима Кириловичу? Викликали. Подобається? Дивись, це відеоняня. Ставиш біля дитини, і не треба до нього бігати що 5 хвилин. Якщо є можливість зайнятися чимось цікавішим. Максиме, взагалі купувати одяг малюку до народження – це погана прикмета. І чому одяг двох кольорів? Ну ми ж не знаємо, хто у нас буде – дівчинка чи хлопчик. То це ж скільки грошей ти викинув? Взагалі-то я хотів, щоб ти пораділа. А ти почала голосити, як сільська баба. І запам'ятай, я не люблю, коли рахують мої гроші. Добре, я все це поверну в магазин. Та потім сама будеш все купувати, коли будеш повертатися з пологового. Максиме Кириловичу, там в ординаторській всі зібралися. В нас дуже дивний випадок. Так, зараз іду. Рустам, сідай, підвезу додому. Я взагалі-то зараз у Маргарити живу, тому мене до неї, будь ласка. Я знаю, де ти проживаєш, Ромео. Маргарита розказала, вона ж мені як дочка. Чекайте, то це значить я… Її руки у вас маю просити, так? Рустаме, я думаю, що це не дуже хороша думка. Ну, може, пізніше? Чому пізніше? Ми і так довго чекали. Я маю тобі сказати дещо дуже важливе. Пацієнтка Безпалько Анастасія Сергіївна поступила до нас в непритомному стані. Чоловік каже, що кілька місяців скаржилась на біль у грудях і утруднене дихання. Списувала симптоми на вегетосудинну дистонію. До лікарів не зверталась. Діагноз, треба думати, поставила собі сама. Ну добре, тоді чому вона знепритомніла? Вийшла вигулювати собаку. Собака повернувся сам. Чоловік знайшов її в будинку на сходах між поверхами. Ну, швидко не викликав, одразу поїхав до нас. Вони тут в домі навпроти живуть. Треба викликати кардіолога. Схоже на серцевий напад. Так, і невролога. Можуть бути порушення в роботі гіпоталамусу.
Без Палько, легені. Кому? Сказали терміново. Ну, слухайте, скільки працюю, звісно, вперше таке бачу. А як же воно дихає? Дивно. Дивно, що вона ще жива. Навіть якщо це первинні пухлини, метастази мали вразити всі легені. Так. Я би сказав, не жилець. Значить так. Ви маєте пояснити чоловіку пацієнтки переваги платних послуг. Потрібна термінова біопсія і комплекс платних аналізів. Навіщо? Ну і так же ясно, що цій жінці лишилось зовсім небагато. Нащо розводити сім'ю на гроші? Послухайте, колего. Пацієнт мертвий тільки тоді, коли в нього зупинилось серце. Поки серце працює, ми маємо боротися за життя пацієнта. Що означає розводимо на гроші? Важить кожна година. А клінічна лабораторія підготує свої результати завтра-післязавтра. Розводимо на гроші. Думайте, що кажете. Тамаро Михайлівно, потрібні аналізи оцих пацієнтів. А чому ви так злякались? Вам є що таїти? Та ні, просто не люблю, коли підкрадаються ззаду. Я в курсі ваших останніх відкриттів, це повна маячня. У прокуратурі вважають інакше. Зайдіть до мене про негоді, Маргарита Сергіївна. Ви в нас як-не-як головний свідок конфлікту між Агаларовим і його дружиною. Поможете пролити світло. Угу. Про що це він, Маргарита Сергіївна? Відкопав десь цю чортову заяву. Як це все невчасно? Яку заяву? Заяву Вероніки Айдирівни, в якій вона просить, щоб її захистили від погроз Рустама, начебто він погрожував їй розправою. Та ця Ніка могла все, що завгодно написати. Людина абсолютно без принципів. Тамаро Михайлівно, про мертвих або хороше, або нічого. Цей слідчий з самого початку був настроєний проти Рустама. Знайти хоча б когось у поліції, ну, щоб хоч хтось був на нашому боці. Почекайте. А Ілля? Ну, колишній жених Юлі, пригадуєте? Так. Він же оперативник і завжди добре ставився до Рустама Давитовича. А як його можна знайти? У вас є його номер. У мене, як у Греції, все є. Так. Давайте, давайте. Зараз, зараз. Ось. Хоч би відповів. Ілля, здрастуйте, це Маргарита. Розумієш, Рустам, така жінка, як Маргарита, вона варта чогось особливого. Так, я якось про це не подумав. Ну, куди ти спішиш? Видужуєш. Усе владнається. Та що владнається? Переживання всі ці. Вероніку недавно похоронили. Та й ти, вважай, з того світу вернувся. Ну, я тому і поспішаю, тому що ніхто ж не знає, що з нами завтра станеться, правда? Дякую. Спасибі вам. А ви знаєте, ви праві. Маргарита справді заслуговує чогось особливого. Вітюсику, ну я просто не розумію, як ви без мене. Там, слухай, борщ на плиті, його треба в холодильник поставити. І котлети там ще, тому ви їжте. А ще головне... Тося, я тебе дуже прошу, досить. Я все почув, я все зрозумів. Кофточку з хімчистки просто... Все буде добре. Забери з хімчистки просто. Так, лікарю.
Стан вашої дружини дуже серйозний. На жаль, вона поступила до нас доволі пізно, та ми зробимо все, що від нас залежить. Я не зовсім зрозумів, що означає «дуже пізно». Онкологія. Я не спеціаліст, а думаю, що це термінальна стадія. Четверта. Як? Чому? Вона зовсім молода, їй 33 роки. Послухайте, ми робимо все від нас залежне. Спершу треба зробити біопсію, от тільки... Що? Кажіть лікарю, що? Ну, якщо ми будемо робити цитологію в нашій лабораторії, то аналізів доведеться ждати дні три. А якщо відправити кур'єром у комерційну, то будемо знати результати вже сьогодні. Лікарю, у нас є гроші. Якщо треба, я ще зніму. У вас же є тут банкомат? Візьміть себе в руки. Лікарю, ви врятуйте Тосі. Якщо треба, я нирку продам. Заспокойтесь, Вікторе. Заспокойтесь. Ви, мабуть, чули про наші події в лікарні? Про пожежу? Так, чув. Коротке замикання, так? Це був підпал. І підозрюють у цьому Рустама. Ого. А хто слідство веде? Тючев? Якийсь Тихонов. Ага. А докази проти Рустама є? Докази. Клаптик паперу. Цей слідчий знайшов заяву Ніки, у якій вона каже, що він наче їй погрожував. Ну, це не прямі докази. Мало хто кому погрожував. Та й довести, що вона задихнулася з вини Рустама, неможливо. Може, вона просто не встигла добігти до пожежного виходу? Усе набагато гірше. Ніка не згоріла живцем. На момент, коли почалась пожежа, вона вже була мертва. Може, її вбив хтось? А оце погано, дуже погано. Ілле, я вас дуже прошу, будь ласка, проведіть своє... приватне розслідування, та тільки так, щоб Рустам нічого не знав. Йому не можна хвилюватись. Він щойно вернувся до нормального життя. Боюсь, мені доведеться вам відмовити, Маргариту Сергіївну. Я вас прошу, ви не подумайте нічого поганого. Рустам Давидович мені дуже подобається, і ви, та... Я ж пішов з органів. Я як дізнався про те, що Юля заміж вийшла, мене якось і... перемкнуло. Та я ж казав, так і буде, Сашка. Слухайте, це найкращий день у моєму житті. Ой-ой-ой. А знаєте, зараз ми підемо на міст закоханих і повісимо замочок, правда? Який замочок? Ми ж у ресторан спізнюємось. Мамо, ми йдемо на міст. На міст! Йдемо на усі міст! На міст! На міст! Гірко! Радощі, Гірко, завжди. Гаразд. Вже Гірко буде. Спасибі, мені пора. Мої чекають. Ждуть на прогулянку в парк і готують якийсь сюрприз. Спасибі вам. І вам. Я був радий вас бачити. Віктор? А що ви тут робите? Це Рокі, наш четвертий хлопчик. Відчуває, що з хазяйкою щось не те. Скавчить, виє, місця собі не знаходить. От привів його сюди, щоб Тосю у вікно побачив. Може, заспокоїться. Ми тут зовсім поруч живемо. Я не можу втратити дружину. Як я буду без неї? Як я скажу дітям, що мами більше нема? Я вас дуже прошу, лікарю, зробіть що-небудь. Давайте дочекаємось біопсії. Славний у вас пес. Я сам собачник. Так, років нас красень. Тільки хворіє останнім часом. Млявий зовсім, кашляє. Худне на очах. Мабуть, старість. Дозвольте, я подивлюсь. Так, звісно.
Кліщів у нас нема. Ми за цим строго стежимо. Я просто хочу зрозуміти, чому він кашляє. Біопсія. Біопсія. Алло. Тамара? А де зараз пацієнтка без пальку? На біопсії? Негайно скасуйте біопсію. Чуєте? Негайно скасуйте біопсію. Я зараз прибіжу, все поясню. А де без пальку? А її забрали в маніпуляційну. Будуть брати аналіз тканин на біопсію. Як біопсію? Я ж заборонив. Це було моє рішення. Якщо ви забули, то я хочу вам нагадати. Ви анестезіолог, а я хірург. І я краще знаю, що треба робити. Якщо їй зробити прокол пухлини, вона може не дожити до ранку. Це не рак. Це ехінококус гранулосус. Так. Можна? Що привело тебе до мене, моє прекрасне дитя? Це моя заява. Я йду з вашої лікарні. Я переведусь на практику у 52-му. Так. Тебе хтось образив? Олексій? Женю. Ніхто не образив. Я йду, тому що... Тому що я вас кохаю. Я усе життя вас кохаю. Відколи я вас побачила, розумієте? Так, Женю, стоп. Мені, звісно, листить твої зізнання, та... Я люблю Оксану. Тоді можна один поцілунок. На прощання. Ви що, танцювати будете? Угу. Я зрозуміла! Ти хочеш мамі освідчитись! Так. Як у кіно. А обручка є? Покажи. Знаєш, я тільки переживаю, я нічого не наплутав з розміром. Красива. Можна приміряти? Так, а вже ж. Де ж наша мама? Ми її ждемо, а вона все не йде і не йде. Не хвилюйся. Мама ніколи не приходить вчасно. Зараз. Рита, ну ми ж чекаємо. Так, я розумію. Щось сталося? Так, мало сталося. Ну, там упав міст і дуже багато людей постраждало. Мама сьогодні не зможе прийти. Гей, не сумуй, все добре буде. Твоя мама нікуди від мене не дінеться. Я знаю тепер назавжди. Обіцяєш? Обіцяю. Будь ласка, можна? Тихо. Так. Я зрозумів. Ну що ж. Спроба була прекрасна. Та ми працюємо в лікарні. І нас чекає тяжка ніч. Що сталося? Льошо,
Готую цивільні палати. Господи, щось сталося. Тому держи. Восьмеро людей постраждали. А все через цей міст закоханих. Давно треба було його закрити. Та що сталося? Ну, чергове весілля пішло на міст вішати замочок. Ну, прикмета в них така, щоб любов була вічна. А там цих замочків тонна. От, будь ласка, міст упав. Боже, я надію, жертв нема? Ще невідомо. Вони ж усі у воду впали. ЕМНСники працюють. Може, не дай Бог, хтось і втонув. Бідолашна наречена. А ви тут чому ляси точите? Там люди в критичному стані. Швидко у приймальне відділення. Ідіть. Ой. Довжина кінцівки збільшена. Уламки кістки утримуються над кісницею. Олексію, тут перелом зі зміщенням. Негайно на рентген. Можливо, знадобиться операція. Гаразд. Ой. А все тому, що мене не послухались. А я ж казала, нема чого пертися на той міст. Нас у ресторані ждуть. Я вас дуже прошу, знаєте, де мій жених Міша? Ну, точніше, чоловік уже. І бабуся, вона стояла на тому кінці мосту, що обвалився. Я просто всіх бачила в коридорі, а бабусі Міші не було. Ну не плечте, будь ласка, я зараз піду, сам усе взнаю. Загиблих наче нема, а кістки... кістки зростуться. Зростуться? Зростуться. Та ви розумієте, що я з ласки усієї... верти кістки і на все життя, Боже, калікою лишуся. Олексію, негайно пацієнтку на рентген. І не треба благодійності. Усім постраждалим надано допомогу. Боже мій, здрасте, моя маленька. Здрастуйте. Здрасте. Бабуся, здрасте. А чому ти не на дачі? А я вже їду назад. От заїхала взяти деякі речі. Угу. Від'їжджаєте? Так. Угу. Ну що ж, хорошої дороги. Спасибі. Бабуся. Угу. Сьогодні тато мамі хоче освідчитись. Тоді я, мабуть, залишусь. Я. Ну що ж, ми зробили все, що могли. Міло, скажіть, щоб готували реанімаційну палату. Добре. Шансів, звісно, мало. Надто велика втрата крові. Оксано, а ким жінка доводиться нареченій? Це її мама, точніше бабуся. Бабуся як мама, вона її виховала. Інна так плакала, коли сюди її везли. Максима Кириловичу, там у нас просто конвеєр. Ось, історія хвороби наступного пацієнта. Так, роздроблення променевої і ліктьової кісток. Ростам зібрав би руку без операції. Я не хочу цього чути. Рустам тут з'явиться тільки через мій труп. А я збираюся жити довго. Давайте готуватися. Сідайте. Спасибі. Рустаме.
У мене серце розривається, коли я дивлюсь на свою дочку. Адже я її дуже люблю. Мені здається, я все віддала, аби в неї все було гаразд. А щастя все немає, нема. Немає, нема. Валентино Степанівно, я дуже хочу, щоб ваша дочка була щаслива. Рустам. Я тебе дуже прошу. Відступись від Маргарити. Вона не для тебе. Їй потрібна стіна, опора. А ви два чоботи пара. Ви обоє навіженні. Валентино Степанівно, я завжди кохав вашу дочку. Я клянусь вам, я зроблю усе, щоб вона більше ніколи не плакала. Льошо. Так, так, Максиме Кириловичу. У мене є до тебе прохання. Максимально обмеж навантаження Оксані, щоб жодних нічних чергувань. Розумію, Максиме Кириловичу. Дев'ятий тиждень вагітності – один з найкритичніших. І ти в курсі? Ну, знати все про моїх підлеглих – це мої прямі обов'язки, Максиме Кириловичу. Угу, ясно. Іди. Гаразд. Михайлику, коли я помру, поховайте мене в тому синьому платі, яке подарував мені твій покійний батько. Ма, ну що ти видумуєш? Єлизавета Олексіївна, ну що ви таке кажете? Ви ще нас усіх переживете. Михайле, не дозволяй дружині мене ображати. Мамо, ну, Інна щойно не намагалась тебе образити. Ой, як мені погано. Ти бачив, який тут персонал? Та це вбивці в білих халатах. Нікому води подати. Ти ж не сама тут. От Інна з тобою. Ліпше б я була сама. Здрастуйте. Ну от, слава Богу. Я тут умираю. А ви тут другу годину десь бродите. Ну, по-перше, не бродите. Я прийшла до вас, як тільки змогла. А по-друге, ми підготували для вас комерційну пропозицію. Ось список передопераційних досліджень, про які ми вам говорили. І методи остеосинтезу. Я рекомендую цей. Подивіться. Ну от. Зовсім недорого. Так, у нас розумні ціни. Михайлико, ну ми ж зможемо оплатити. До того ж, я хочу останні роки, які мені лишились, прожити без страждань. Мамо, та в нас просто нема таких грошей. Як це нема? А ті гроші, що вам на весілля дарували? А? Здрастуйте. Здрастуйте, Тамара. Ілля, яка я рада тебе бачити. Ти бачився з Маргаритою так, Сергіївною? Так, так, я тому і тут. У вас є хвилиночка? Ой, ну взагалі-то в нас сьогодні божевільня. Та заради Маргарити Сергіївни, так, питаю все, що треба. Тамаро Михайлівно, ви могли б згадати, хто працював у день пожежі у лікарні, хто був вихідний і хто де перебував на мить пожежі? Так, ну, працювала я, Василь, Рустам, Ніка. Ой, ну ти ліпше Василя спитай. Він на пожежі відзначився і взагалі в нього пам'ять краща. Добре, я обов'язково спитаю. А тоді у вас є список пацієнтів, хто перебував у лікарні того дня?
Ілля. Рустам нікого не вбивав і нічого не підпалював. Я готова поклястися під присягою. Тамара Михайлівна, саме у цьому я не сумніваюся. Ми його не віддамо. Хоча Красовський спить і бачить, як позбутися Рустама. Я впевнена, що цього Тихонового він прислав. Розберемося, Тамара Михайлівна. Все буде добре. Ілля. Здрастите. Що ви тут робите? Та я тут подумав, що колишніх оперів не буває. Я берусь за розслідування. Ой, слава Богу. Тож тепер усе буде добре, так? Ну, побачимо. Добре, мамо, ми все заплатимо. Мішо, а моїй бабусі теж тривало лікування знадобиться. Що? Якій бабусі? Та ти хоч розумієш, що ти кажеш? Та на весіллі з твого боку були дві подружки-голодранки. Ну, перестань. А всі гроші, між іншим, були подаровані нашою ріднею. До того ж, я вважаю справедливим витратити їх на те, щоб компенсувати збитки, завдані через твою ж дурість. Що за шум, га? Інно, збирайтеся, я вас на МРТ відвезу. Ні. Я нікуди не поїду. Як, Інно, ну? А що це не йшло на неї, а? Алло, Олексій? Ви потрібні, приходьте. Що ж, колеги, підведемо підсумки вчорашньої катастрофи з мостом. 8 потерпілих, один із них важкий. Це бабуся наречений. Жінці 70 років, пневмоторакс, велика крововтрата. Прогноз, звісно, не дуже оптимістичний. Наступна жінка 53 роки, свекруха нареченої. Наталі, ти її приймала, що ти можеш сказати? Закритий перелом зі зміщенням, роздроблена кістка. Та прогноз хороший. Я показала постраждалі прескурант, і вона готова купити весь пакет передопераційних послуг. От бачите, Маргарита Сергіївна, наші послуги, вони мають попит. Ну, а що там молода? У дівчини струс мозку 3-го ступеня. Точніше, можна буде сказати, в міру прояву нейрогенних симптомів. Почекайте, який прескурант? Ця катастрофа показала, що так більше жити не можна. Лікарняна лабораторія була перевантажена, і результати аналізів надходили із затримками. А знімки надходили, коли пацієнти були на операційному столі. Все працювало дуже повільно. Макс правий. Нам просто потрібен бактеріальний експрес-аналізатор. Вчорашня історія вона показала. Ми склали прескурант наших послуг. Безоплатно, значить повільно. Платно означає швидко. Хоч би ургентні операції залишив безплатними. Ургентні хворі готові платити більше за інших. А не тому ви вчора так наполягали на коштовній біопсії, яка ледь не вбила Безпалько? Так, Маргарита, я чогось не знаю. Ярику, що сталося? Привіт, кохана. Ну, як ти? Маєш хороший вигляд. Навіть краще, ніж учора. Сонечко. Ти так і не навчився брехати. У мене рак, так? 4-та стадія. Ну і що там у вас за історія вийшла з пухлиною в легенях? Макс, у мене в дитинстві був пес. А він заразився ехінококом, і його довелося усипити. Так, давай спогади дитинства потім. Що з пацієнткою? А вчора я побачив собаку пацієнтки. У неї такі самі симптоми, як і у мого пса. Слабкість,
кашель, а найголовніше – синюшність слизових. Це симптом порушення газообміну. А ви, Ярославе Олексійовичу, ще й ветеринар? Я взяв зразок слини собаки і віддав його на аналіз. Думаю, сьогодні до обіду він буде готовий. Та якби ми вчора зробили біопсію... Так, добре, можеш не продовжувати, я вже все зрозумів. Ехінокок утворює капсульовані кісти в усіх тканинах, зокрема і в легенях. Якби ми вчора зробили біопсію, то інфекція поширилася по всьому організму. І тоді вже все. Наталія, а чому ти, як лікуючий лікар, не розглянула ймовірність ехінококозу? Тому що у мене ніколи не було собаки. І я не доктор Хаус, щоб проводити розслідування. Так, добре, нехай. Усе, беремось до роботи. Будь ласка. Ти чого сумна? Токсикоз? З Красовським посварилася. Я взагалі йду з лікарні. І від нього я теж піду. Поїду до батька в село. Там знаєш, як зараз добре медом пахне. Ну і що цього разу Максим Кирилович зробив не так? Не ту каблучку купив. Та він мене взагалі має за ніщо. Звинуватив мене, що я рахую його гроші, уявляєш? А я їх рахую. Тому що він пів зарплати спустив на повзунки. Оксано, ну ти чого, а? Ну це ж нормально. Коли починаєш жити з хлопцем, весь час спочатку сваришся. Зате миритися добре. Не хочу я з ним миритись. Ну то одразу і не треба. Хай кілька днів помучиться, ну щоб знав. До речі, дивись, що мені Танер прислав. Коли я з ним перестала в скайп виходити. Дорогий, напевно, любить тебе. Ну... Любить, не любить – це питання спірне. А те, що цінує – це точно. То що ти кажеш, треба робити? Ігнорувати. Я подзвонив своєму давньому знайомому. Доля Рустама висить на волосині. Документи на його затримання вже оформлені, лишився один підпис. І його поставлять сьогодні. Маргарита Сергійовна, з вами все добре? Рустаму не можна в КПЗ. Йому не можна. Після того, що він переніс, це його вб'є. От. Олена взагалі велика розумничка. Вона і по дому допомагає. І вчиться добре. Лікарю, я знаю, що зі мною. Скажіть, скільки мені лишилось? Ну, я думаю, така молода жінка, як ви, має всі шанси прожити до глибокої старості. Так, у вас не онкологія. Це кокова інфекція. Що це? Та яка різниця? Найголовніше, що це лікується. Правда, лікарю? Так. Лікарю. Видалимо кисту, і все буде в порядку. Та є і неприємна новина. Мені дуже шкода, та я перевірив усі докази і свідчення. Пожежа була вигідна тільки Рустаму. Якби я його не знав особисто, я перший просив би ордер на його арешт. Ми не можемо допустити, щоб посадили невинного. Ну, поможіть йому сховатися. Поки йому не вручили ордер, він вільний у пересуванні. Рустаму сховатися. Та він перед усім світом буде доводити свою правоту, навіть якщо його в карцер засадять. Доводити свою правоту з карцеру проблематично. Ліпше робити це, коли ти на волі. Гаразд, що ви мені порадите зараз? Ну, Рустам на лікарняному. Хай вимкне телефон і поїде. Куди? Та куди завгодно. Ні. Рустам залишиться тут, а я хочу знати правду. Хай якою вона буде? Так.
І ви не попередите Рустама? Ні. Я вірю в те, що Тихонов помилився, і Рустам ні в чому не винен. І ви маєте це довести. А якщо помиляєтесь ви не розчаруєтесь? Ілля. Я не можу розчаруватися в Рустамі. Я кохаю його і завжди кохала. Якщо хоч припустити, що це він винен у підпалі, хоч на тисячну частку відсотка, значить, у нього були причини. І ви своїм розслідуванням маєте все це прояснити. Добре. Ваш собака. Словом, певно, її доведеться приспати, тому що хвороба запущена і шансів дуже мало. Ну, це неможливо, лікарю. Ви не розумієте, це не просто собака, це член нашої сім'ї. Ми не можемо його приспати. Вам самі потрібне буде дороге лікування. Ось, список ліків. Ну, добре. Скільки приблизно це буде коштувати? Я не ветеринар. Та такі препарати коштують близько $300 за пачку. А лікувати доведеться рік, може, й більше. А що, як ми продамо машину? Справді, чому я про це не подумав? Звісно, ми так і зробимо. Бачите, проблеми нема. Так. Викликали Максима Кириловича? Ну, що за офіціоз? Сідай, будь ласка. Маргарита, ти часом не знаєш, чому Ілля ходить по лікарні і розпитує персонал? Мені здається, що Тихонов вже все з'ясував. Він впевнений на 100%, що Рустам винен у підпалі. Ну, тепер я розумію, чому ти не дозволив Рустаму вийти на роботу. Ну і чому ж? Цей Тихонов переконав тебе в тому, що Рустам винен у підпалі і смерті Ніки. А в тебе є інші докази? Можливо, факти? Мене дивує твоя впертість. Це по-іншому називається. Кохання? Відданість? Рустам, чекаю тебе на даху лікарні. Негайно. Пробач, мені треба йти. Правда. Якщо ти хотів мене здивувати, тобі це вдалося. Просто в мене невідкладна справа. Дах – єдине місце, де можна поговорити без свідків. Правда. Ходімо. Ходімо. Да? Ходім, ходім. Ти хочеш мені щось важливе сказати? Угу. Це пов'язано з пожежею? Це пов'язано з тим, що я тебе кохаю. Стань моєю дружиною. Рито, ти згодна?